Ніяких продуктових ринків та відвідувань кладовищ. Такі рішення прийняли на комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Івано-Франківську. Чітке є формулювання заборонити функціонування роздрібних ринків у всіх регіонах України. Також в прикінцевих положеннях йдеться про те, що рішення дійсне до кінця карантину або відповідного рішення комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій або постанови Кабінету міністрів. Щодо заборони відвідувати кладовища, то тут все ж є виняток. Дозволяється проводити обряд поховання померлого. Проте слід дотримуватись правил карантину. Зокрема, участі не більше, ніж 10 осіб та забезпечення відстані між присутніми не менше, ніж 1,5 метри. В Івано-Франківську з вчорашнього дня відновили роботу медичні заклади, які через нестачу ліжкомісць призупинили прийом пацієнтів з ознаками вірусних інфекцій. Проте й чимало медичних працівників зараз перебувають на лікарняному. Але, кажуть у міській раді, не всі з респіраторними захворюваннями. Центральна міська клінічна лікарня у нас є станом на сьогодні 31 людина, які мають захворювання. Перша міська клінічна лікарня – 18 осіб, міський клінічний перинатальний центр – 9 осіб, дитяча лікарня – 3, міська стоматологічна поліклініка – 1 особа і центр первинної медичної клінико-діагностичної допомоги – це є 23 людини, тобто всього 85 осіб. Головний лікар міської клінічної лікарні Тарас Масляк вважає, що загальна ситуація з хворими сьогодні стабільна. Кількість пацієнтів, які надходять до медзакладу із пневмонією, невелика. Ми бачимо, що відносно небагато поступило всіх, поступило 12 чоловік за добу. На сьогоднішній день у нас підтвердженим коронавірусом ПЛНР-реакцію лежить 50 чоловік з підтвердженим. За весь період, що було лікування, у нас було 78 чоловік, то можна сказати. Там 28 чоловік ми виписали одужання. Попри продовження карантину, у місті і надалі буде забезпечено довіз медиків до лікувальних закладів, у тому числі й з районів. На це виділено з міського бюджету 150 тисяч гривень. Цих 150 тисяч ми закладаємо для того, щоб додатково забезпечити довіз медиків з районів області. Хочу нагадати, що здійснюється довезення по 6 напрямках, зокрема Галицький, Калузький напрямки, Надвірнянський, Богородчанський, Коломийський та Тлумацький. Маємо постійний контакт як з керівниками, так і з медиками, є визначені водії. Також на комісії було вирішено виділити з міського бюджету додаткові 150 тисяч гривень на закупівлю центрифуги – пристрою для розділення гідросумішей, які використовують для проведення ПЛР-діагностик. За словами міського голови, це має пришвидшити процес діагностик. Андрій Соломка, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».